Є в мене ось така хвоя, це одна з моїх найперших. Вона в мене на роботі, тому що така рослина доволі об'ємна. Декілька вже її років. О, отак ще й вус не влазить в кадр. Висить вона в мене на підвісі. Ось зараз травень. І у нас є така квіточка. Я ось прийшла вранці. Не пахне поки що. Але на сонечку то буде аромат такий, як у хвої. Ну, не дуже такий агресивний. Оці листочки рожеві. Ця хвойка була в неопалюваному приміщенні. У лютому, у березні. Потім вже потеплішало, але температури були такі десь, ну, менше 20 градусів точно. Я думаю, що від холоду трошки в неї таке забарвлення. Можливо, ці листочки відріжу, подивлюся, чи буде збільшуватись. Напускала вусиків. Така красуня. Квіточку зараз подивимося ближче. Тут якраз половинка. Така гарнюня. Такі наче з пушком квіточки. І глянцеві блищать. І мені пуп'янки дуже подобаються. Такі наче пластикові. Ці ось розкриваються. А там, якщо піймати світло, оця зірочка в центрі, вона на світлі така ще, наче діамантова, не знаю, наче півпрозора. Така в мене є красуня. Це листячко, ну таке глянцеве, глянцеве, плотненьке, з плешиком, ну є трохи менше. Але тут ось рожевий відтінок. Цікавий. І ось бутончики. Росте в мене в ґрунті в універсальному. Пересихає доволі швидко, тому що велика рослина. Хоч і температури невисокі. На сонячній стороні, але на відстані від вікна.